У цьому маленькому кабінеті мера Миколаєва відбувається сесія міської ради. На порядку денному всього лише кілька питань. Втім, усі вони стосуються його величності сміття. На сьогодні скликана 29-та позачергова сесія. Хто які приймати пропозиції? Окрім депутатів, міського голови та представників правоохоронних органів, на сесію навідалися і чимало місцевих мешканців. Люди запевняють, прийшли сюди, аби заборонити завозити на миколаївське сміттєзвалище відходи зі Львова. Скільки можна приходити і говорити про те саме? Люди не хочуть львівського сміття. Все, закрив за тебе. Мені все одно на ваші сесії, мені не все одно. Ти наведи порядок в місті. Щоправда, після бурхливого обговорення питань порядку денного та взаємних звинувачень депутати таки беруться за голосування. Рішення більшості – львівське сміття таки зможуть завозити на миколаївський полігон. Все відбуватиметься в рамках так званого сміттєвого меморандуму, підписаного обласною владою та мерами міст Львівщини. До слова, вчора до Миколаєва на розмову з мером міста приїжджав очільник Львова Андрій Садовий. Спілкувалися міські голови недовго, але говорили про сміття. Згідно меморандуму передбачалося завезення у місто Миколаїв на наше сміттєзвалище 60 тонн сміття. На сьогодні депутати погодили саме 40 тонн сміття, бо багато хто спекулює, 40 додати ще щось, додати ще щось. Іде мова лише про 40 тонн сміття. Деякі міські депутати обурюються. Як завжди, рішення прийняли без врахування думки громади. Та й незрозуміло, хто саме буде завозити непотріб і відколи, адже миколаївським полігоном уже зацікавилася інвестиційна фірма, яка навіть почала на сміттєзвалищі якісь роботи. Фірма, яка буде возити сміття в Миколаїв, це буде фірма «Екотех», вона заснована Гринерою, наближена до міського голови Садового. На жаль, сьогоднішня миколаївська міська влада не захотіла провести повторні слухання для того, щоб все ж таки почути думку народу. Експерти наголошують на іншому. Миколаївське сміттєзвалище наразі не досліджене, тож чи може полігон щоденно приймати 40 тонн непотребу зі Львова в додачу до відходів миколаївських, залишається питанням. А позачергова сесія, за їхніми словами, і взагалі відбулася з певними порушеннями. Якщо ми говоримо про проєкт рішення, який є подразником певним для громади, ну він би хоча б 20 днів мав би бути на сайті міської ради, Миколаївської міської ради. Таких речей не було. Реакція людей та активістів на такі рішення мерії не забарилася. Ініціативна група міста вже анонсувала створення штабу непокори і обіцяють боротися за справедливість. Олега Ліван, Мазуренко, «Правда наживо», телеканал НТА.